Роботи тривають, а матеріали стають дорожче. Одеська міськрада збирається виділити ще 61 мільйон гривень на реконструкцію бульвару Жванецького. Початкова вартість усіх ремонтних робіт ще у 2019 році становила 160 мільйонів гривень. Тоді ж навесні розпочалася реконструкція. Зазначу, що договір з підрядником, компанією «Екстер'єр Дизайн», міське управління капітального будівництва уклало ще влітку 2018 року. Спочатку урочисто відкрити відновлений бульвар планували наприкінці 2019 року. Однак терміни декілька разів зсувалися. Спочатку на кінець 2020-го, а тепер до зими поточного року. За проєктом передбачалася повна заміна зовнішнього освітлення, інженерних мереж і комунікацій, що проходять під бульваром, а також благоустрій зелених зон, оновлення та зростання кількості лавок і урн. Уздовж схилу буде облаштований парапет з гранітним облицюванням, а на перехресті з вулицею Торговою колись запрацює фонтан. Першу частину від художнього музею до вулиці Торгової завершили восени 20-го року. Роботи другої черги розпочалися в лютому 21-го. Нагадаю, що перша частина вже відремонтованого бульвару зиму не витримала. У квітні неякісно встановлену плитку довелося перекладати. Тоді у мерії заявили, що виною цьому стали проїжджі автомобілі, які переміщуються пішохідною частиною бульвару.